Доброго дня! Розпочинаємо наш урок української мови. Помирились сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Лється дощ, і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Тема нашого сьогоднішнього уроку – правильно записуй слова із сумнівними приголосними звуками. Відгадай мовні загадки родзинки, правильно вимовляючи слова. Зб у лісі виростаю. Подумай, що це таке? Так, правильно, це гриб. Зб хворобу називаю. Це що, подумай, зміни в слові «гриб» останній приголосний і утвориться слово «гриб». Давай ще раз з тобою прочитаємо слова відгадки «гриб» і «гриб». Молодець! Сьогодні на уроці ми продовжимо подорож містом Лева. Також навчимося правильно записувати слова і сумнівними приголосними. Відкривай зошиток і записуй сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 11 вересня і назва нашої роботи – дистанційна робота. І виконуєш хвилинку каліграфію. Прописуєш запропоновані букви та склади. Відкрий підручник на сторінці 12 і знайди вправу 1. Наша помічниця-читалочка дізналася, що в українській мові є слова, у яких дзвінки приголосні перед глухими вимовляються як парні глухі. Давай правильно прочитаємо з тобою ці слова в першій колонці. Нігті, кіхті, легкий, вогкий. А тепер спробуємо змінити ці слова так, щоб після «г» стояв голосний звук. Перше слово «нігті» змінюємо на слово «ніготь». І вже ми чітко чуємо в цьому слові букву, або вірніше звук «г». Тобто ми напишемо «нігті». Змінюємо наступне слово «кіготь». Отже, напишемо кіхті. Далі легенький. Отже, напишемо легкий. І останнє слово вологий. Отже, напишемо вогкий. Подивись, будь ласка, уважно на другий стовпчик і скажи, які букви стоять після букви Г. Правильно, буква О, буква Е і буква И. Який звук позначають ці букви? Голосний. Правильно, голосний звук. Отже, який висновок ми можемо з тобою зробити? А висновок такий. Щоб правильно написати слово із сумнівним приголосним звуком, треба змінити слово так, щоб після цього приголосного стояв голосний звук. Наприклад, мигтить, миготить. Вправа 2 на цій же сторіночці. Завдання. Запиши слова із третьої колонки в рядок. Підкресли вставлені букви, склади речення із словом «вогкий» і запиши. Зупиняй відео і виконуй це завдання письмово, а потім ми будемо перевіряти. Давай перевіримо. Слова, які треба було виписати. Нігті, кіхті, легкий, вогкий. І речення, яке склала я. У ванній кімнаті висів вогкий рушник. Можливо, в тебе якесь інше речення. А зараз перегорни сторіночку і знайди вправи 3 і 4. Тобі спочатку необхідно прочитати інформацію родзинки, потім списати загадку, вставляючи пропущені букви в словах.
Зупиняй відео, перечитай текст та загадку, подумай, які букви необхідно вставити, а потім ми з тобою прочитаємо і перевіримо. Давай перевіряти, але спочатку прочитаємо текст. У Львові є незвичне кафе. Там можна не тільки смачно поїсти, а й побавитися із тваринками. Назва цих тваринок захована в загадці. Відгадай її. Лапки м'якенькі, кігтики гостренькі, легку ходу має, муркоче, як дрімає. Подивись, будь ласка, уважно на слова, в яких пропущені букви. Подумай, які букви треба вставити. Але спочатку давай пригадаємо правило. Для того, щоб перевірити, яку букву треба вставити, нам необхідно що зробити? Змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Отож, дивимося. Кігтики. Змінюємо слово кігтики на слово кіготь. І ми чітко чуємо звук «г». Отже, нам в слові «кігтики» треба написати букву «г». Наступне слово – «легку». Теж змінюємо слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Яке це слово буде? «Легенька». Ми чітко чуємо, що в слові «легенька» звук «г», тобто в слові «легку» ми напишемо букву «г». А зараз зупиняй відео і спиши собі цю загадку, а потім ми ще раз перевіримо. Давай ще раз прочитаємо загадку і перевіримо. Лапки м'якенькі, кігтики гостренькі, легку ходу має, муркоче, як дрімає. Хто ж це такий, ти здогадався? Так, правильно, звичайно, це котик. Пропоную тобі переглянути відео про це незвичне кафе у Львові. Кець-кець! Кафе. Тут живуть коти. Сподобалось відео? Чи хотілося б тобі відвідати таке кафе? Якщо хотілося, то чому? Пропоную написати тобі про це текст із 3-4 речень. Можеш розпочати свою розповідь такими словами. Мені дуже хотілося. Зупиняй відео і виконай письмово це завдання. Вправа номер 6. Гаджик знайшов в інтернеті цікаву інформацію. В українській мові є слова, у яких глухі приголосні вимовляються як парні їм дзвінки. Наприклад, «прозьба» вимовляємо, а пишемо «просьба». Вимовляємо «бородьба», а пишемо «боротьба». Вимовляємо «вокзал», а пишемо «вокзал». Твоє завдання – провести невеличке дослідження.
Спробуй підібрати слова, якими можна перевірити написання слів першої колонки. Чи всі слова тобі вдалося перевірити? І написання якого слова треба все ж таки запам'ятати? Зупиняй відео і виконуй це завдання усно. Не поспішай, подумай. Я сподіваюся, що ти завершив виконання попереднього завдання. А зараз наступна вправа – вправа словникові слова. Впізнай слово за першими літерами запропонованих малюнків і запиши це слово до зошита. У тебе є навіть підказка. Зупиняй відео і подумай. Ну що, впізнав слово? Яке це слово? Так, це вокзал. Написання цього слова не можна перевірити, тому нам треба з тобою запам'ятати, як воно пишеться. А зараз виконай звукобуквенний аналіз цього слова. Зупини відео, виконай завдання, а потім ми перевіримо. Давай перевіряти. У слові «вокзал» 6 букв, 6 звуків та 2 склади. Наголос падає на другий склад. Хочу нагадати тобі, якщо ти стомився, обов'язково перепочивай. Остання вправа на сьогодні – це вправа номер 8. Тобі треба записати слова, вставивши пропущені букви, а потім правильно прочитати їх. Наприклад, давай з тобою розберемо перше слово. Зуби. Напишемо ми далі як зуб та зубки. Зупиняй відео, виконуй це завдання, потім ми з тобою його перевіримо. Давай перевіряти. Сусіди, сусід, сусідка. Ніготь, нігті, нігтики. Легенький, легко, легкий. Хлібина, хліб, хлібчик. Сади, сад, садки. На цьому наш урок добіг свого кінця. На все добре, не хворійте!